В обласну бібліотеку вже прийшло жіноче свято, а з ним і розмови про моду, стиль та красу. Із присутніми останніми тенденціями зі світу високої моди ділиться молода полтавська дизайнерка Олександра Волокова. В целом мода, она не меняется, она перетекает. То есть в этом году возвращается где-то мода 70-х, и она постоянно вот так вот меняется, как-то адаптируется к современным условиям. И в основном все зависит от фантазии дизайнеров и от комфортности использования той или иной одежды. Потому что мода модой, стиль стилем, но в целом основной темой это идет комфорт пользования. Олександра не лише добре знається на моді, а й створює власні моделі. Ця жовто-синя колекція, зізнається, була першою у її житті. І вона вже побувала на показі у Києві. Вона, як би так, не нова, їй вже більше року. Вона називається «Я люблю Україну». І в цілому вона виконана в стилі мілітарі, але в нетрадиційних для нього цвітах – це цвіта українського флага. Образ будь-якої дівчини завершує макіяж. Майстер-клас із його нанесення проводить Олена Повзик. Макіяж для жінки, каже візажист, це впевненість у собі, підкреслення усіх достоїнств, якими її нагородила природа. Саме головне, крім макіяжу, це саме основне, це уход за шкірою. Треба знати свій тип шкіри, обов'язково підбирати засоби по догляду по типу шкіри, щоб не нашкодити собі, якби своєму здоров'ю та своїй шкірі. За процесом нанесення макіяжу крізь об'єктив фотоапарату уважно спостерігає Софія Кошкіна. Сьогодні вона також даватиме присутнім поради. Від неї гостям – секрети, як краще показати себе перед камерою та завжди отримувати вдалі світлини. Сегодня я хочу немножко рассказать о фотопозировании, как правильно себя держать перед камерой, как быстро влиться в этот процесс и что такое фотогеничность. То есть главные аспекты, над чем нужно поработать и как это в себе развивать как талант. Втім, найголовніша та найуніверсальніша порада від експертів для всіх жінок напередодні 8 березня – полюбити себе. Тоді і одяг, і макіяж, і постава впевненої у собі дівчини не залишать її без уваги представників протилежної статі.